чином на нього схожий. Просто хочеться крикнути в сліз. Це історії про біль і втрату. Історії про сильних і мужніх добровольців. Бійців, які першими стали на захист України. Розумію, що значить, така його місія була в цьому житті. Хоч коротка, але така чесна і справедлива. Віддали своє життя у боротьбі за волю та незалежність. Їхні імена назавжди будуть в пам'яті. Хочеться, щоб ці жертви не тільки нашого сина, а всіх наших синів принесли на кінець мир, спокій і якусь гарну долю для України. Люди, війна, герої. Героїчні історії кривавої війни. Щонеділі о 20:00 на телеканалах «Тернопіль-1» та «ІнТБ». Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас! І як говорить народна мудрість, їж, коли смакує, вбирайся, коли пасує. Дивіться програму обережно-смачно, бо в тій програмі ми будемо їсти, готувати, будемо співати і Бога благословляти. Прем'єра кулінарного шоу з Олексієм Філюком. Слава Богу за все, слава Богу за смуток і радість. Щосуботи та щонеділі о 9:30 на телеканалах «Тернопіль-1» та «ІнТБ». Отож, до зустрічі, будьте здорові!